Show. Усім доброї п'ятниці, з вами Нова Рада, в студії працює Інна Борзило, мій шановний колега Андрій Андрушків і Жужа замість Романа Скрипіна сьогодні з нами, а також наш поважний гість. Принагідно вітаю нашого колегу з тим, що ти став народним депутатом 8-го скликання Ігор Луценко, фракція «Батьківщини». Добрий день. Да? Як справа? Да. Ну, поки що не так погано. Тобто ти думав, що буде гірше? Я не думав. Я думав, що буде в будь-якому разі дуже важко, і от воно важко прийшло. Те, що думав, те і є. Давайте, може, конкретизуємо, що важко? Ну, за 4 дні в Верховній Раді вдалося порушити регламент, посваритися в фракціях, винести це все сміття з хати на загальний огляд. Я думаю, що не все насправді сміття, тому що ще не все визначено, щоб його виносити. Ну, але якби... Ще не все сміття. Нормативи, якби, дуже швидко здає оновлена Верховна Рада по стандартах чомусь старого. Хотіли ж жити по-новому. Ну, не вийшло, не вміють. Справа в тому, що я кажу так, пафосно, що Майдан не потрапив у Верховну Раду. Потрапили тільки декілька його представників. Тобто, така диверсійно-розвідувальна група майданівців, вона там є. Причому склад її так от міняється від голосування до голосування. В принципі, вона є, це вже гарно. От. Інша річ, що потрібно, якби всіх тепер строїть. Ми ще самі не зрозуміли, як це робити, тобто, яким чином об'єднуватися, які фізичні там прийоми застосовувати, щоб регламент дотримувався, щоб кнопкодавства не було, щоб там реформи йшли, уряд працював і так далі. Але, ну, от Володя Парасюк поки що показав, так би мовити, шлях. Хіба це шлях для демократії? Ну, на жаль, поки що це єдиний інструмент. Коли ти кричиш, коли ти виходиш і прямо кажеш, що ви неправильні люди, ви неправильно все робите, тоді це є правильним сигналом від нас, депутатів. Власне, такого сигналу від нас очікують. Якщо я зараз подам там постанову про те, що там вважаєте незаконними рішення про голосування, оскільки там кнопкодавили, повірте, що з юридичної точки зору мене просто тут зрівняють з землею, в мене не буде перспектив. Але якщо прийде там, ну, хоча б там тисяча людей під парламент, юридичні трактовки дуже стануть сильно мінятися. От. І оцей процес, я думаю, оцей процес треба наладити якось. Ну, і не тільки юридичні трактовки, а й те, як ці трактовки власне формулюють якийсь документ, кидають напередодні вночі, і потім ми отримуємо невідомі міністерства, ми просто не втомлюємося говорити про цей Мінстейтс, так званий, в лапках, і так далі, тому подібне. Що ти з цього приводу думаєш? Ой, я стільки думав і стільки говорив з приводу Мінстейтса, що я вже хочу резюмувати з приводу цієї історії. Пощастило, в нас буде рівня. Справа в тому, що мій прогноз, що це буде створене ще одне, м'яко кажучи, нездатне на якийсь справжній результат відомство. І воно не стане ні в якому разі душителем там, свободи, пресовим кілером, але і сепаратистам. І Росії воно ніякого зла особливого не зробить, на мій погляд. Тому що тут треба працювати з набагато більшого високого рівня. Це відповідальність президента. І президенту треба пам'ятати, що він голова РНБО. І з цього якби, високого рівня працювати для того, щоб зачистити наш інформаційний простір від іноземних загарбників. І для того, щоб проводити, так би мовити, експансію назовні. Міністерство як таке, це, ну, саме міністерство для мене звучить просто якось безнадійно. От, тому багато зла від цього не буде. Я вже знато багато дискусій. Справа в тому, що Кабмін заслуговує більше дискусій в інших його частинах, аніж в частині поважаємого мною Юрія Стеця. Так от і складається інколи враження, що це така димова завіса, щоб відволікти так, увагу абсолютно, від інших призначень абсолютно. У Кабміні, створено такий, ну, абсурдно, в абсурдний спосіб, абсурдний орган, і вся увага медіа просто була до цього, як до такого тривожного дзвіночка привернено. Правда? Так, я підтримую. Так, а які тузи були, на твою думку, в рукавах, поки на столі розігрувався Мінстейтс? Значить, Стейтс прикривав, ну, волі-неволі, але прикривав відсутність взагалі навіть видимості конкурсності призначення людей на ці посади. Тобто президент заявив, що ми відходимо від квотного принципу. Прем'єр заявив, ми відходимо від квотного принципу. А який же принцип ми беремо?
Ніхто це чітко не проартикулював. Бо якщо він проартикулював, то єдиною альтернативою було б, а давайте відберемо професіоналів. Я не уявляю більше альтернатив. Але в результаті, що ми отримаємо? Відбирали просто гарних людей з гарною репутацією, а не професіоналів. І відбирали, скажімо так, кулуарно, а не відкрито. Тобто навіть не відбирали. Але і до репутації цих шановних людей вже можна багато гачочків різних просто начепити і ярличків. Ні, я кажу про те, що я не сумніваюся, що ті, хто відбирали, вони намагалися саме відібрати. Але чи відібрали, це ще інше питання. Ми от по ходу якби їх конкретної роботи вже будемо виясняти. Але я уявляю це так. Виходить міністр і хоча б там 3-5 хвилин розкаже, чим він гарний, як він бачить своє міністерство. Виходить якась альтернатива до нього і так само розказує, чим вона гарна, чим у неї буде, значить, досягнення увінчані. Але цього всього ми не побачили. Ми побачили просто так, швидко голосуйте, бо зараз страна розвалиться. А ну швидко, ну, отаке було. Це саме те, що ми було. І от аргумент, чому так відбулося, тому що це те, що ми чули від наших гостей, твоїх колег тепер по парламенту з інших фракцій, що ці люди, вони не обговорювалися особливо, тому що головне, що це відповідальність прем'єр-міністра, який бере їх до команди, і відповідальність цих людей за те, щоб вони виконали завдання коаліційної угоди, зокрема, в рамках повноважень свого міністерства. І якщо ці люди погодились на таких умовах працювати, то це все, давайте дамо їм шанс, і хай вони себе показують. От те, що ми чули. Що головне, що там на багато призначень не було і охочих. От навіть такі думки лунали. Ну, я такого не чув. У нас завжди з урядовими вакансіями проблем ніколи не виникає. Я думаю, що це не зовсім правда, це така поезія, скоріше. Але дійсно, цей принцип, що прем'єр за все відповідальний, він насправді катастрофічний для країни. Тобто, якщо ми кажемо, що щось не так діється в міністерстві, там, умовно кажучи, аграрної політики, то відповідно ми що, маємо вставати і зносити прем'єра за це? Прем'єр би, розумний прем'єр, він розподілив би відповідальність. А так я вважаю, що керівника, можливо, навіть поставили в такі умови, що от, ну, тебе назначили, ти тепер за це все будеш відповідати. І не дали можливість навіть йому, я допускаю, що йому не дали можливості навіть провести оцей конкурс, трошечки на нас, сердечних депутатів, перенести оцю відповідальність. Тому що фактично дали, от, список, голосуйте. Це перша була версія від Гройсмана. Потім, коли бачиш, що не набирає голосів, каже, а це було за основу. А тепер давайте їх заслухаємо. Ну це ж комедія, так не можна працювати. А давай, от ти згадав про Гройсмана. Справляється на посаді? Яке твоє перше враження? Значить, коли ми в травні, ні, не в травні, це було на початку літа, ми починали роботу як Київрада, я був членом Київради колись, депутатом Київради. І ми починали працювати в обласній раді. В приміщенні обласної ради, бо в нашій залі там зривалися гранати, там страшенна революція відбувалася під час Майдану. Вона до сих пір в руїнах. То ми там починали працювати. І ми зрозуміли, що депутати, наприклад, обласної ради, вони, м'яко кажучи, не часто займаються своєю діяльністю. Так само, я підозрюю, не часто Гройсман і його міська рада займалися, власне, своєю роботою. І це об'єктивний факт, що, мабуть, левова частина отаких органів по всій Україні, вони просто займаються одобрянцем. І, мабуть, оцей стиль одобрянцу якимось чином повпливав і на Гройсмана. Що він очікував, що ми так само будемо за це голосувати, що він скаже в тому темпі, якому він скаже, а не відповідно до регламенту. Я скажу, що Київська міська рада на сьогодні є взірцем роботи з регламентом прозорого парламентаризму порівняно з Верховною Радою. Як і вам говорили? Слухайте, а от це правда те, що вже пишуть в соціальних мережах молоді депутати, що в Гройсмана вже є прізвисько за кілька днів напрацьоване, називається Володя Перерва. Я співчуваю пану Гройсману. Я реально йому співчуваю, тому що він вже на виду, тобто оця ганьба, яка відбувається в парламенті, вона всім очевидна. І я не бачу за ним, ну, якби якогось такого навіть злого умислу. Це в нього виходить, мабуть, якось спонтанно. Або не виходить. Або, ну, так, да, не виходить. Він намагається. Виходить або не виходить. Але виходить, якби КПСС, як кажу, да, яку партію не буде, виходить минула Верховна Рада, Рибак виходить. Ну, треба, може, ту покропити те місце, де Рибак був раніше. Слухай, ну тепер у нас все одно є надія на президію, власне, Верховної Ради, до якої війшли, ну,
фахові, принаймні, в роботі з нами люди, яких ми знали до цього. Зокрема, Оксана Сирит, перша жінка в президії парламенту. Може, вони якось будуть врегульовувати його, наставляти на шлях правильний? Чи там тільки один джойстик? Ну, я знову таки, коли веде Кличко, йому багато що вдається, того, що не давалося Гройсману. І біля нього сидять два юристи. Поважні абсолютно люди, вони йому так от в два голоси підказують, що як і треба робити. І це нормальний шлях. Таким чином, якщо коло пана Гройсмана буде сидіти... Оксана Сироїд якраз цього середовища. Пані Сироїд і досвідчена людина Порубій, то я думаю, що буде краще. Бо він так один, знаєте, трошки так дійсно сумно було на нього дивитися. А зараз уже нормально, от уже є президія. Добре, я просто знаю про ще одну гру, яка була зіграна на цьому тижні, окрім того, що міністерство голосувало, ще голосували такі ласі шматочки, як парламентські комітети. Угу. І голосували, ну, також дивним шляхом. І багато було до цього обговорень, які ж комітети мають дістатися за Конституцією і за логікою і совістю опозиційному блоку, так званому, який зараз є опозицією. І досі у нас немає призначень на кілька комітетів. От я тут просто відкрила твій Фейсбук, там, де ти пишеш про один з випадків. Це керівник одного з найважливіших комітетів фінансової політики та банківської діяльності, регіонал Клімов Леонід Михайлович. Оскільки чомусь голову комітету вирішили не призначати, то буде ролити перший зам, саме Клімов. Рулити зможе в теорії вічно. Клімов голосував за закони 16 січня, внаслідок чого сталися жертви. А зараз його преміювали одним з найбільш впливових комітетів, де він вирішить усі свої бізнес-проблеми. В коаліційній угоді написано, що до коаліції не входять депутати, але які голосували за закони диктатури, але фактично їм віддають посади. І план, як ми можемо виступити проти такої несправедливості, є. Озвучу його пізніше, якщо отримую підтримку від своїх молодих колег з інших фракцій. Угу. Озвучна цей план. План, по-перше, ще ми радимось з колегами, але поки що номер один і план А, я би так сказав, він полягає в тому, що ми всі голосували там чи не голосували, так скажемо, парламент голосував за список оцих от керівників комітетів без учасників афери 16 січня. Тобто була на стенограму оголошен принцип, що ті, хто 16 січня голосували за антидемократичні закони, ті мають бути не в керівництві. Але кінцевої версії ми ще не бачимо. Я вважаю, що якщо ми цей принцип вже запровадили, треба по прізвищах було пройшлося. Пройтись просто. От це прізвище тут не має бути, отже, проєкт без нього йде. На стенограму це треба сказати, а не просто сказати взагалі. А встановлено факт, хто голосував, хто не голосував. Не встановлено. Вони всі зараз напишуть заяву, що а ми не голосували. І скільки ми будемо ще розбиратися з цим? Треба розуміти складну юридичну механіку. Але зараз ми будемо наполягати саме на тому, що ми проголосували без цих людей. Якщо, не дай Боже, виникне, що все-таки ми за них проголосували, ну, то не ми, а парламент за них проголосував, тоді буде план Б. План Б, я думаю, секрет, він буде більш динамічний, там відеооператори будуть в захваті, так? Ну, я сподіваюся, що ми підемо легальним, легітимним шляхом. Легальним, легітимним. До речі, ти класно от сказав про те, що зараз будуть писати масово заяви, про те, що не голосував, то тобі був мій голос знаємо, проти хто і так далі. Є лише протокол. Абсолютно. Більше того, коли Рух Чесна, така ретроспектива в передвиборчу кампанію, бо ти був кандидатом, ми, як завжди, були по інший бік, і ми вимагали того і доносили інформацію і про ризики цього голосування, і про персоналії, які ухвалювали закони диктатури, зокрема, закон про судоустрій, за яким кожного могли там осудити без його відома і на вулиці, і багато чого. Такий один з найкричущіших з більш ніж 10 законопроєктів, які голосували 16 січня. Так от, після того, як ми почали доносити цю інформацію до виборців, багато з мажоритарників, особливо Західної України, ми розуміємо, про яку групу тепер депутатську ми говоримо, угу, в них було прозріння.
От пройшло там 6 місяців, 7 місяців після голосування, і тільки після того, як на зустрічі з виборцями їх почали питати конкретно, а чому ж ти голосував, якщо ти такий хороший, в них амнезія так розвіялася, сказала, хлопці, так слухайте, там же ж на сайті парламенту помилка, я ж не те мав на увазі, розумієш? І саме після кампанії «Чесно» от ми отримали ще близько 10 заяв з уточненням результатів, да? Так, уточненням результатів свого голосування. І це такий трошки от фарс. Голосував, не голосував. Навіть той самий Атрошенко, який був єдиним голосувальником за диктатуру, який офіційно йшов за підтримки блоку Петра Порошенка в одному з мажоритарних округів, пізніше його не було включено в коаліцію саме за цим принципом, про який ти говориш. Чому ж він декларує, що він не голосував? Це абсолютно вірно. Там така сама ситуація. Він написав заяву вже після, скажімо так, в розпалі передвиборчої кампанії. І оце той клеймо, якого важко позбутися. Але ризик тут в тому, що новий парламент може зробити собі нові такі ярлики і нові такі свої татуїровки, знаєш, створити щось на кшталт законів 16 січня, тільки вже 8-ма едішн там версія. Восьма версія. Наприклад, пакетне голосування за Кабінет міністрів, ну так, воно не дуже комфортно вже було, скажімо, заявочка на успіх була вже. От якось так. Але давайте йдемо далі. От що у нас з парламентськими комітетами? Не втомлююсь я про це говорити. І виводимо, розкриваємо там секрет, до якого ж комітету, власне, потрапляєш ти. Ти обрав своїм шляхом роботу в антикорупційному комітеті. Я правильно це розумію? Тому що даних на сайті парламенту ще немає. І щодо розподілу по комітетах, але ми читаємо, от знову ж таки, найоперативніші новини з парламенту можна отримувати від наших колег, колишніх журналістів, які зараз депутати. І пише Сергій Лещенко, який, до речі, так само обрав роботу в антикорупційному комітеті, вітає там різні урочистості, прекрасні розклади. Головою цього комітету стає Єгор Соболєв, «Самопоміч», чудово. В нього є міцні союзники, антикорупційники, які є його заступниками. Але далі йдемо в члени комітетів. І тут наряду з тобою, з Сергієм Лещенко, є такий цікава людина, як Юрій Дерев'янко. Позафракційний народний депутат. Ти взагалі пам'ятаєш цю історію, яка нещодавно розігралася з партією «Воля», до якої входили Юрій Дерев'янко та Єгор Соболєв, які сказали, що не хочуть більше сідати за один стіл перемовин, тому що там були шалені... На одне поле сідати не хочуть. Абсолютно вірно. Там було майже рейдерство політичного бренду, так би мовити, при тому, що потім Єгор розкрилися очі на корупційні скандали, в яких Дерев'янко замішаний. І от зараз ці двоє опиняються в рамках одного, на хвилиночку, антикорупційного комітету. Ти знаєш ти про таку мезансцену, до якої ти тепер потрапив? Я чув, що у Єгора дійсно були серйозні протиріччя з Юрієм Дерев'янко. Я думаю, що їх треба питати про ці протиріччя. «Воля», наскільки... Я був на презентації партії «Воля», і там були, був такий склад, це, як зараз пам'ятаю, Сергій Таран, Віка Сюмар, Юра Дерев'янко, Соболєв і Іванов. Вони були... А? І Галабала. Галабала, здається, теж була. Так. Оце круг людей, яким, мабуть, все відомо про цю історію. Да? Тобто, ну, а вони от... там і розподілилися, там такий, знаєш, волноріз був такий. От. Я з тобою, я з тобою, я з тобою. А взагалі конфлікту немає, тому що офіційна позиція однієї зі сторін, що конфлікту немає. Це непорозуміння. А давай, може, поговоримо про предметну роботу комітету. Так, чи ви вже... Власне, що це... Ми тільки що засідали. Що цим складом можна робити? Ми зробили рішення про, ну, певний регламент роботи комітету, тобто, яким чином... До речі, у нас дуже величезна відповідальність була, тому що фактично наш комітет, ну, волі не волі, він все одно задає стиль роботи всіх інших комітетів. Тобто стандарти. Були пропозиції, наприклад, давайте всі регулярно будемо проходити тестування на поліграфії. З якою регулярністю? Ну, ще не визначено. Я там казав, давайте в кінці каденції пройдемо, бо поки що ж ми нічого не зробили ще поганого, правильно? Давайте потім та пройде певний період. Тоді це перша була пропозиція. Друга пропозиція, це яку я там вносив, максимально спросити доступ журналістів на роботу комітету, тому що зрозуміло, що з нашим комітетом традиційно не буде проблем, тому що на рівні, якби, між особистісному, ми будемо завжди дозволяти журналістам робити все, крім
там фізичного насилля. Та й порівняно з іншими комітетами антикорупційний, да, принаймні в минулому скликанні. На нас будуть рівнятися всі інші комітети, а там, можливо, хтось каже, а дивіться, антикорупційний комітет так, от у нього так записано, то ми і так будемо робити. Да? А то ми максимально маємо прописати все максимально ліберально, для того, щоб преса мала. І знову таки, щоб було інтернет-трансляція, відеотрансляція всього, що у нас відбувається. Насправді це лише технічна проблема, як на мене, просто в мене недостатньо потужний інтернет, щоб я це робив, я це теж міг би робити. От. Але тим не менш, ми це маємо, я вважаю, запровадити як стандарт, що всім іншим комітетам неповадно було закриватися. Але це регламент, а про законотворчість. Над чим ви будете працювати? От дивися, я просто пригадаю тобі, що 14 жовтня якраз на Покрові, коли голосували найважливіші антикорупційні закони взагалі в історії Незалежної України, в ніч з 13 на 14 якраз у Верховній Раді вдалося депутатам попередньої Верховної Ради поправити закон про Національне антикорупційне бюро. Настільки? Так, настільки, що навіть певні наші колеги антикорупційники сказали, що це кастрація цього законопроекту, от, тому що сили цієї чоловічої потужності він уже не має. От, тепер Національне антикорупційне бюро зможуть прийти на роботу люди, які працювали в антикорупційних департаментах прокуратури, в антикорупційних департаментах СБУ. Угу. Чи збираєтеся ви взагалі поправити закон про Національне антикорупційне бюро, дати йому повернути йому ті потужності, які в нього закладалися на початках Віталієм Шабуніним, Дмитром Котляром, Віктором Чумаком, Олексієм Хмарою і найпотужнішими експертами по антикорупції в цій країні? Будемо казати, що ми комітет, котрий не є якби повноважний правити закони. Да? Тобто це треба задавати окремим депутатам. Позиція всього комітету, я думаю, буде надзвичайно сприятлива для таких ініціатив. І на мій погляд, прокурорам, нинішнім прокурорам, міліціонерам, там всім іншим їм подібним якби людям потрібно не бути в нових антикорупційних структурах. Я вважаю, що тут є позитивний шанс у чому? Що можемо повторити досвід, скажімо так, добровольчих батальйонів. От коли в певний момент міліція нічого не робила, не захищала незалежність, там Донецька міліція з сепаратистами разом їздили і полювали за патріотами українськими, з'явилися добровольчі батальйони і частину Донецької області відбили. Причому вони були, ну, скажімо так, законодавчої бази для їх діяльності було недостатньо. Так само, я думаю, що тут абсолютно так само треба діяти. Тобто створювати свою паралельну прокуратуру, набирати туди людей, нехай там, які не мають військового досвіду, які мають якби розуміння, яким чином це все треба робити, якби по правді, по совісті. І це головне. І тоді ми будемо мати успіх. Бо з старих кадрів ніколи нічого нового не проросте. Так дивися, є Денис Бігус, який займається половиною роботи, яку мало би робити Національне антикорупційне бюро. Всі це бачать на Ютубі, в телевізорі, результати його розслідувань. Mm-hmm. Але мусить бути якісь офіційна структури. Реакція. Власне, прокуратура має бути до відома і доводити до кінця розслідування, і щоб винні несли покарання за цим журналістським матеріалом. Ти ж сам ідеалі, був журналіст. В ідеалі, я ж кажу, що Україну мала оборонити Збройні Сили України, МВС і СБУ. Але вони не оборонили, Крим втратили, там частину Донецька, Луганська теж втратили. От. Так само тут. Система не працює, система займається якимись речами, знаєте, там прокурор наїхав на жінку вагітну, а зараз знаєте, що роблять? Її пресують уже. Тобто нічого не міняється, тому треба створити альтернативу, що вони деякий час працювали паралельно, а потім цим сказати до побачення. Ну, просто моя, наприклад, думка, що не варто плодити інституції, краще поправити існуючі. Безумовно, я за те, щоб правити існуючі, але на сьогодні стандартний, класичний, такий олдскульний підхід полягає в тому, що ми маємо зараз десь шукати генерального прокурора і пропонувати, щоб президент його вніс, щоб він, цей генеральний прокурор, всередині зробив якусь люстрацію. Знаєте, інколи розгрібати купу сміття і шукати там щось гарне – це непродуктивний шлях. Краще щось своє побудувати, хочеш побудувати будинок – будуй собі будинок.
будинок новий, а не намагаються з руїн там по кирпичику відібрати. Це набагато легше збудувати новий. Це якраз тут випадок. Тому я думаю, що у нас ми маємо рухатися паралельно і тими шляхами, але скоріш за все, в нас вийде от варіант з новим будинком, з дорогущими батальйонами, але типу прокурорськими батальйонами вже. І назвемо їх антикорупційне бюро, назвемо їх ще якось, це вже не важливо. Але суть у тому, що це лише буде реальний шлях, я вважаю. Але при цьому я дійсно вважаю, що потрібно попрацювати з Генеральною прокуратурою. Бо те, що вони зараз творять, вони просто приносять шкоду суспільству, маючи оцей статус. А головне те, що нічого не зміниться, як ти говориш, воно руйнує довіру, кредит довіри після Майдану, який вже майже на дні знаходиться, до того, що ці зміни можливі. Так, ви знаєте, що я хочу сказати, що от питання наших бід економічних, правових, там, безправності звичайної людини, це насправді не предмет оцього, знаєте, такого благосного настрою реформ. А давайте зараз придумаємо там такусь реформу там НДС-щитов, і тоді все в нашій країні буде гарно. У нас питання продовження революції. Революція – це досить, це не уряд навіть, це прокуратура. От легальна, нормальна революція, не кривава там з гільотиною, а цивілізована, там, ненасильницька, це саме має бути Генеральна прокуратура в спайці з МВС, так як дає зараз КПК. От там має лево там 80% всієї роботи по зміні країни має відбуватися там. Це економіка, очищення від корупційних схем, це правова система, очищення від суддів і інших, покарання винних. І так далі, тому це робота саме карального, але такого плану, європейського карального характеру. Далі вже йдуть реформи. Я б сказав краще. Далі вже йдуть реформи. Далі вже йде все інше. Але якщо ми починаємо робити люстрацію, наприклад, що не є покаранням, а це просто є там зміною, скажімо, функціонування певних державних інституцій для того, щоб там певні люди не були. Це інша абсолютна історія. Так само, якщо ми починаємо робити економічні реформи, найкращі економісти сюди можуть приїхати, але все одно це все потоне в банальному бедлізмі нашої держави. Тобто, коли чиновник є безкарним. От не карають наших чиновників. Частина там Бакулін, Бойко там вже от виступає з трибуни, що ми бачимо. Тому без цього, без покарання винних нічого не буде. Тому це не те, що там два паралельні шляхи. Це вся система, так, яку треба комплексом змінювати, інакше жодна реформа не вдасться. Безумовно. Тому в коаліційну угоду треба було включати саме, а що ми робимо з Генеральною прокуратурою? Оскільки тут уже президент... А чому не було включено цей пункт? Ну, бо мене не допустили до переговорів. Ну, я жартую. Ну, тому що, мабуть, у Порошенка є так 100 тисяч депутатів. Да? У Народного фронту, який там має потребу домовитися з Порошенком, да? Є там тенна кількість депутатів. У нас, в Батьківщини, 20. Тепер озвучую тобі версію ваших колег по коаліції, тому що коаліційна угода – це є той мінімум компромісний, ні, навпаки, максимум. Компромісний максимум. Це мінімум, насправді. Так, це мінімум для суспільства, можливо, але компромісний максимум, який змогли досягти такі 5 сил, об'єднаних в конституційну більшість. Я би не хотів казати, що взагалі існують якісь протиріччя, але дійсно, якщо вони кажуть про певну межу компромісу, то ми оці протиріччя були дуже великі. Тому те, що ми отримали на виході, воно таке от дуже от малесеньке. На що вони готові погодитися. Але ж я повторю, що у цьому переговорному процесі був президент, котрий у нас за конституційним цим маразмом, який нас зараз існує, він рулить усім певною мірою. Да? І є прем'єр, який теж частина виконавчої влади. Виконавча влада двоголова фактично. Звісно, вони будуть весь час чубитися. Це в Конституції прописаний конфлікт між Порошенком і Яценюком, як би їх прізвища не звучали. Тому у них оцей є конфлікт, і щоб вирішити цей конфлікт, щоб там кудись пройти з реформами, з покарання винних з усім, треба було внести всю виконавчу владу і до цього приатачити і прокуратуру, і все інше. Ти думаєш, це лише конфлікт повноважень, чи сам там є якийсь особистісний момент? Ні. Я думаю, що вони розумні люди. Ще таке питання хотіла сказати. Ну, згадаємо часи Майданів, коли ці двоє були політиками, які часто з'являлися на Майдані, да, лідерами, політичними лідерами Майдану. Ти ж був одним з лідерів громадянського суспільства на Майдані. І те, які ти тоді стосунки спостерігав між Яценюком та Порошенком, і те, як зараз вони себе проявляють, щось змінилось чи ні? Це таке
приватне. Я взагалі не спостерігав стосунки між Яценюком і Порошенком на той час. От, якщо так дійсно ви зараз мене спитаєте, то нічого навіть розмов спільних не побачу. Проблема, мабуть, була в іншому. Проблема в тому, що Петро Олексійович Порошенко, він ставився до Майдану до якогось, мабуть, лиха. Він намагався виступати посередником між владою і Майданом. Тобто його, в нього завжди була не майданівська позиція, при тому, що він дійсно підтримував Майдан і так далі. Але от в ньому не було духу Майдану. От, він компромісна, ти хочеш він сказати, компромісна, людина. І от фактично за він собою намагався усовлювати мир-компроміс. Не мир перемогу, а мир компроміс. І не мир війну. І не мир війну. І за це, мабуть, за нього просували саме така велика кількість людей. Тому що вони вірили в те, що така мирна, з усіми могуща домовитися людина, вона принесе мир на нашу землю. Але умови зараз, на жаль, не ті. На жаль, компроміси зараз, як правило, приводять до того, що лише стає гірше. Що можна про щось домовитися, а домовленості нема. Домовилися в Мінську про щось, а полонених нам не відпустили, а по нас продовжують стріляти, нас продовжують вбивати. До речі, сьогодні річниця Будапештської угоди тієї саме. Ну, і це саме вже до Кравчука питання. Тому от така людина була в Порошенко. Яценюк, на випаді, ну, принаймні, по риториці був, мабуть, більше промайданівським. От, якщо так казати, якби то от, номінальну риторику, да, він був більше промайданівським. Ти говориш постійно про компроміси і про вартість тих компромісів. Напередодні якраз виборів в парламенту з кількома твоїми колегами, які з громадянського суспільства перейшли в парламент, я почув такі фрази в їх спілкуванні, що нема гарантії, що ми будемо успішними, от як громадянське суспільство, як нові обличчя в Раді, тому що ми не зможемо себе максимально показати. Ми будемо загнані в такі умови, що ми не зможемо навіть половини дати того, що ми давали поза стінами Верховної Ради. Як ти бачиш взагалі свою роль і чи є у вас шанс у всіх молодих облич, які потрапили в парламент, показати золоту медаль отримати на виході? У нас є шанс лише тоді, коли ми не забудемо своїх корней, тобто не забудемо вулиці, ну, Майдану, який по суті нас і привів в цей парламент. Я кажу, що ми є диверсійно-розвідувальним загоном, але за нами має йти досить серйозні регулярні війська. Наскільки ми зможемо тримати контакт з цими регулярними військами, маю на увазі купу громадських ініціатив майданівського, постмайданівського, передмайданівського характеру, які є, по суті, вулицею в широкому розумінні цього слова, тобто людей, які безпосередньо на вулиці можуть виходити з певними вимогами, і людей, які в медіапросторі також можуть виходити з певними вимогами. От якщо ми будемо працювати чіткі, зрозумілі спайці і між собою, і між цими силами, тоді ми можемо помножити свою кількість там мандатів на, ну, скажімо, там 5. Але це не означає, що ми, навіть помножуючи на 5, то зможемо все зробити, тому що там з іншої сторони грають дуже досвідчені, регламентні і в політиці люди, і будуть протистояти нам теж серйозно. Але от вони поки що нас пригрують по цих от регламентах речі. Да? Тобто ми не примусили їх голосувати так, як це цього вимагає регламент, уряд призначати так, як це красиво було виглядати, так, комітети так само красиво ділити. Мабуть, наступного разу нам треба якось об'єднуватися і вже планувати. Ага, піде у такому сценарію, давайте тоді там кричати там. До речі, от якщо ми до процедурних моментів, ти знаєш, що під час голосування Кабінету міністрів ми зафіксували, що на менше 3 кнопкодави. Це Кацуба з волі людей, правда? Це так називається? З волі народу, я не пам'ятаю. Не знаю, якось. Чиясь воля. Не знаю, чия. Воля? Ну так трошки є розуміння з назвою. Якихось людей. Але з поваги. От, але що ще цікавіше, що там була депутатка від Народного фронту, яка кнопкодавила, і представник блоку Петра Порошенка. І от нашим колегам в парламенті, Андрію Сичуку, їм вдалося записати коментар, власне, Олени Колганової, депутатки від Народного фронту, як вона пояснює своє кнопкодавство. Я зараз попрошу редакційну команду допомогти. Олена, доброго дня. Скажіть, а от цей факт голосування не особисто, як би ви його прокоментували, чи якісь висновки зроблені?
Это была очень большая ошибка всей моей жизни. Я сейчас не иронизирую и не шучу. А как ты стала взагалі? Ну, честно, глупость. Рефлекторно, я не знаю. Ну, не рефлектор. Ну, давайте так. Попросила вас? Ну, просто глупость. Не более того. Ну, але це останній раз. Ну, естественно. Подивимось, чи буде це останній раз. Але отаку помилку допускати, власне, на першому тижні роботи парламенту, ну, скажімо так, не готувалися до іспиту. І не думали, мабуть, що ми будемо за цим слідкувати. І наші колеги з громадського готують репортаж, повноцінний сюжет про кнопкодавів першого тижня. Ці всі люди вже є в літопису парламенту і на сайті «Чесно» за ними можна прослідкувати. От такий не дуже радісний початок. Скажімо, щодо дотримання обіцянки персонально голосувати. А як ти ставишся до того, що зараз зареєстровано навіть кілька законопроєктів про забирання, да, відкликання мандату в кнопкодавів, зокрема? Ну, наша фракція йде технічним шляхом, тобто, щоб зробити неможливим взагалі, в принципі, такі речі, тобто голосування не за себе. Є багато різних технологій, як це можна зробити. Ну, відповідно, ми подали, здається, вже такий проєкт. Я вважаю, що це треба знову-таки всіма шляхами рухатися і технічно не давати, і встановити кримінальну відповідальність за те, що людина голосує не за себе. Тому що насправді все, що відбувалося на скрині, це через те, що не поважаються процедури демократичні, законодавство, якби регламентного характеру не поважається. От взяли, проголосували порушення регламенту за 16 січня, почалося це все, закінчилося розстрілами і не закінчилося на сході. Тому такі речі потрібно карати страшенно, розуміючи їх наслідки. Треба карати дуже сильно, і це наш обов'язок. Я сподіваюся, що я теж прикладу до цього року. А от дивися, на вчорашньому під час вчорашнього голосування за комітети в Раді не було трошки більше 70 депутатів. Що так різко впала мотивація в парламентарів на третій день роботи? Захворіли, може. Не знаю. Ну, у нас Юлія Володимирівна точно хворіє, я точно знаю, що вона була за день до того взагалі ніяка, як кажуть. То... Але тим не менше, от такі люди, добродії, яких я сьогодні вивела зараз на екран, це експрес, виключно аналіз. Чесно, що найменше 5 фігурантів антикорупційних розслідувань зараз очолили парламентські комітети. Мова йде про представників Народного фронту, Блоку Петра Порошенка. І такі гучні, важливі комітети, як соціальна політика, національна безпека, транспорт, паливо-енергетичний комплекс і молодіжна політика. Чому? Старі імена. Я не знаю, чи це до тебе махрові питання. Такі це таке, імена. Знаєш, питання в вічність, в етер просто видається, риторичне. Майдан не є всією Україною. Тобто люди голосували не так, як Майдан бачить Україну. На вибори – це той механізм, котрий, по суті, на сьогодні, на цьому етапі, він призвів до антимайданівського голосування. Тобто люди проголосували більше за старих, аніж за нових. Ти мажоритарку маєш на увазі? Чи це да просто все, проходження все, опозиційного блоку в парламент? І мажоритарка. Мажоритарку тим більше. Мажоритарка – це взагалі, це, я взагалі не вважаю це голосуванням, чесно кажучи. Тому що ці старі правила, які взагалі принцип мажоритарки, які дозволяють фальсифікації, ну, вони призвели до того, що це абсолютно викривлений результат. Ми ж бачимо, що навіть пропорційки не співпадає з мажоритаркою абсолютно. А як ми це бачимо? Шановна наша розвідувальна команда, я сподіваюся, що ви не забудете про обіцянку змінити виборче законодавство, щоб вже місцеві навіть наступного року ми мали не такими. І наступні парламентські були гарантовано захищені від таких, скажімо, елементів. Це має бути пріоритетом, безумовно, у нас. І я сподіваюся, що вони нам будуть заважати, ми на вашу допомогу будемо, як все, проситися. Ну, ми, власне, з Андрієм тут представляємо не лише журналістську спільноту, бо ми такі журналісти громадські. Рух «Чесно» і реанімаційний пакет реформ. Ми говорили про можливу співпрацю з неможливу, а неминучу співпрацю з наступним парламентом. Ми усіляко допомагати вам готові і
повідомляти про те, що ми бачимо, неупереджено, для того, щоб ви, користуючись правом законодавчої ініціативи, це доводило до логічного завершення. І тут в мене питання. От ми з тобою маємо щастя зв'язуватись напряму, тому що ми колеги і товаришували. А як з тобою можуть зв'язуватись інші виборці? Наскільки ти будеш комунікувати з виборцями, через яких помічників, хто буде твоїми помічниками, твоєю особистою бригадою, з якою ти будеш разом розробляти законодавство? Всі ті, хто раніше зі мною працювали, їм мною, значить, в такому телефонному порядку було запропоновано стати моїми помічниками. Тобто це спільнота, яка займалася там охороною пам'яток, екологією і так далі. Я всім кажу, хлопці, хочете посвідчення? Давайте і будемо працювати. Є ініціативи старі, які ми будемо реалізовувати там в рамках моїх помічників. Якщо цікаво, хто це персонально, от я там... З громадського сектору одна людина, це громадський сектор Євромайдану. Зараз одна людина вже записалася там. З пам'яткоохоронної стосовки вже двоє, здається, подавали документи. І от вони там наберуться якимось списком, то я опублікую. Я, чесно кажу, обов'язково, я вони, про те і не насправді, тікаю. Це, знаєте, не кидайте мене в тернові кусти. Я цими помічниками буду пишатися, знаєте, хвалитися. Партійний обов'язок. Я маю двох помічників взяти на, ну, якби офіційно від державна... партії. Фракція «Батьківщина», партія «Батьківщина», ну, така домовленість, що ми все-таки якби при ній і маємо цих людей брати. Це будуть ті люди, котрі працюють там в основному в регіонах, їм там для офіційного статусу потрібно якби це. Значить, що ще там було таке у нас по помічникам? Як з тобою зв'язуватись? Зв'язуватися. Значить, цілодобовий майже режим прийому в Фейсбуці. Працює. Що гарно, що в Фейсбуці, якби, слово не воробей, тобто вся дискусія, якби, вона протоколюється автоматично. І, ну, я ходжу там по звичайним там кафе, і от люди систематично беруть мій телефон, але я думаю, що через деякий час це треба припиняти, тому що просто буде перевантаження по дзвінкам. Просто елементарно. Поки що я ще даю свій телефон, ну, якщо люди просять, то я даю свій телефон. Потім не знаю, що, як це буде, можливо, перейду там більше в Фейсбук варіант. Але будемо сподіватися. Не забувай, що в сусідній залі ти не в Фейсбуку маєш працювати. Ні, ну, в тому числі в Фейсбуці, оскільки там людина щось питає, я маю відповісти, правильно. От, там. Але, звісно, треба чути, головне тут, я з Київради знаю, що треба не провтикати, як кажуть, що саме ставиться на голосування. Оцей момент треба не провтикати, тому що там певну аргументацію певних людей вже наперед знаєш, що вони там мені розкажуть. Ну і головне моє таке на завершення, риторичне друге запитання, традиційне для гостей. Скажи, от твоє покликання, ти пішов в парламент, щоб змінити що конкретно? Ну, є програма «Мінімум». Програма «Мінімум» полягає в тому, що треба в хорошому і вигідному для нас громадян сенсі ускладнити життя правоохоронним органам, для того, щоб вони не могли робити те з нами, що вони робили протягом Майдану. В тому числі і іншим інституціям, таким як президент, таким як там, парламент і іншим, щоб не було повторення того, що сталося з Майданом. Оце програма «Мінімум». Я вважаю, що, ну, в мене є навіть вже готові законопроекти, які тут щось обов'язково змінять в цій ситуації. А програма «Максимум» – це, ну, поміняти, знаєте, взагалі стиль роботи органів державної влади, перш за все парламенту. Ну, поки що я визнаю, Парасюк вне конкуренції. Це називається політична культура, ти це маєш на увазі? Так, політична культура, да. Да, це ми так просто називаємо. Я не пишу я таке вже формулювання. Комітет вигляду. По культурі, на жаль, мене вже Матіос поприкала, але я вважаю, що корупція – це те, що на сьогодні є всім, в тому числі і культурою. А як тобі міністерське призначення на Міністерство культури? Я це засуджую, тому що Київ має безпрецедентно величезне сприяння від Міністерства культури при Нищуку. І всі мої київські друзі, виборці, активісти давали наказ виборцям мені не голосувати ні за кого, крім Нищука. Бо я вважаю себе, попри те, що я там номер третій в списку, я вважаю себе київським депутатом. І як київський депутат я не можу схвалювати те, що сталося. СТЕС для мене не проблема. Я кажу, що це не проблема. Є інші проблеми, набагато більш серйозні. Бачимо, як вони будуть себе проявляти.
Так, і бажаємо вам успішної роботи. Дякую. Вже наступного тижня. Дякую. Такою сьогодні була нова рада. В понеділок замість Романа Скрипіна знову Жужа і Андрій Андрушків. Це достойна компенсація. І ми будемо говорити про перспективи та ризики, виклики парламенту восьмого скликання. Їх вже вистачає за підсумками цього першого тижня. Побачимось. The big show.